Урочистий мітинг та церемонія покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Так в обласному центрі відзначили 201-ту річницю дня народження великого кобзаря. Представники влади, студенти, школярі та просто небайдужі херсонці зібралися разом у Шевченківському сквері, де згадали визначного українського митця Тараса Шевченка. Думаю, лихо мені з вами, наші стали на папері сумними рядами. 9 березня весь світ відзначає день народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Урочистий мітинг відбувся і на Херсонщині. Віддати шану, поклавши квіти до погруддя Тарасу Шевченку, прийшли сотні херсонців. В своїх промовах виступаючі наголошували на тому, що слова кобзаря стали пророчими для українців. І сьогодні, як ніколи, вони актуальні. Нас з вами чекає і мирне, і щасливе майбутнє з таким ідеологічним лідером, як Тарас Григорович Шевченко. Великому поету і художнику Тарасу Шевченку в Україні і світі встановлено близько тисячі пам'ятників. Загалом це найбільша кількість монументів, встановлених одній особі. Адже він дійсно став для всього світу символом любові до батьківщини. Усією своєю творчістю, всім своїм життям він надавав нам приклад шани, поваги, любові до власної батьківщини. В кожній строчці його поезії ми бачимо відчуття важкості української долі, долі простої людини. Але через цю його творчість проходить незламна віра в перспективи, в майбутнє власної держави. Своєю творчістю Тарас Шевченко відкрив нову епоху в українській літературі, створив чудові зразки поезії. Ним захоплюються, а його справу намагаються гідно продовжувати сучасні письменники, серед яких і голова Херсонської обласної організації Національної спілки письменників України Василь Загороднюк. Тарас Шевченко був і залишається для мене перш за все людиною, яка будувала Україну, будувала духовно. І наше з вами завдання – це будувати для Тараса духовну хату. Тобто, чим буде більше в нас Тараса Шевченка, тим буде більше України, тим вона буде міцнішою. Чи розучились будувати, чи, може, досі ще німі, не буде для Тараса хати, будемо ходити у ярмі, уже притертому волами, ще за поетових часів, і все возитимем до танів під посвіст рідних батогів. Під час урочистого заходу прозвучали твори Тараса Шевченка, а наприкінці мітингу до погруддя великого кобзаря було покладено квіти.